нас мало детских танцевальных кружков, вокально-инструментальных каких-то кружков. Зачем тратить, когда дети умирают? З плакатами та сумними очима перед початком чергової сесії міської ради зібрались батьки онкохворих дітей та їхні родичі. Вони вимагали, аби 4 мільйона гривень, які виділили на святкування Дня міста, перенаправили на допомогу хворим дітям. Адже лікування деяких з них коштує так само, як і свято. Півтора місяця ми брали через город Кривом Рогі. Но наскільки не обеспеченная наша медицина нашего города, нам пришлось ребенка в срочном порядке вывести в Турцию на лечение. Наши люди, нищие, собрали 1 000 000 гривен, уже есть. Пенсионеры, школьники, друзья, незнакомые. На сегодняшний день нам нужно еще собрать 4,5 миллиона. Підтримати вже знесилених батьків та родичів вийшли на вулицю і деякі депутати міської ради. Вони сподівалися, що це питання все ж таки буде у порядку денному. Громада, частина громади, причому значна частина громади, вимагає того, аби все ж таки День міста святкувався за рахунок міських ресурсів творчих, колективів, співаків, виконавців і так далі. А не витрачалися 2,3 мільйони тільки на оплату послуг артистів української естради. І ще 1 300 000 на технічне забезпечення. А якщо ви пригадаєте, що в травні цього року два великих заходи за рахунок бюджетних коштів, то сумарно за травень витрачається десь близько 6,5 мільйонів гривень. Скажіть, будь ласка, це раціональне використання коштів? Як на мене, то ні. Аби депутати та чиновники звернули увагу на проблему, люди рушили під самі двері сесійної зали. Я не святкую День міста! Я не святкую День міста! Я не святкую День міста! Але питання не було включено до порядку денного. Хоча петиція щодо перерозподілу коштів набрала необхідну 1000 голосів за добу. Депутати від Демсил почали вимагати, аби петицію розглянули. Проте їх звинуватили у спекуляції. Чиновники говорять, на лікування дітей кошти виділяються, а на День міста були закладені у бюджет ще наприкінці минулого року. Ви хочете допомогти дітям чи ви хочете зірвати День міста? От давайте так пріоритети поставимо. Кошти на День міста були виділені, ще коли ми приймали бюджет міста. Чомусь тоді ви не думали. Я зараз пам'ятаю, прошлий рік, тоді ви розказували, що 40 день загибелі, тут була страшна аварія, ви спекулювали її. Зараз ви спекулюєте здоров'ям дітей, як не стидно. Через непорозуміння мер міста вирішив зробити безстрокову перерву у сесійному засіданні. Оголошую перерву в роботі сесії до того, коли ми визначимось. Я вам дякую за роботу. До побачення. Обурені містяни та депутати від Демсил на цьому не розійшлися і відправилися до кабінетів чиновників. Кажуть, розглядати петицію після святкування Дня міста вже буде безглуздо. До того ж, альтернативних варіантів також не запропонували. Одну петицію безглуздо розглядати після святкування Дня міста, бо якраз її суть полягає в тому, щоб перенаправити кошти з святкування Дня міста, які витрачаються в тому числі на гонорари для зірок, на вирішення проблем, в тому числі онкохворих дітей. І, в принципі, за цей час ми спільно могли б знайти альтернативу, допомогти не зривати святкування Дня міста, а якраз запропонувати інші варіанти. Коли продовжиться засідання сесії та чи встигнуть депутати розглянути питання онкохворих дітей ще до Дня міста, поки невідомо. День народження Кривий Ріг святкуватиме 25 травня. Галина Ганзенко, Микола Нечипоренко, Максим Бовчалюк, Перший міський.